композитор не побоявся присвятити усі сили і час улюбленій справі і досяг успіху, не відмовляючись від задоволення бути собою. Любов – это когда… Що таке любов? Любов – то межа задоволення іншим. Обоє ми двоє, як муж і жона, обоє рябоє, одна сатана, як муж і жона, одна сатана. Мабуть, найважче серед цього свята натхнення – знайти жінку, яка б встигала за думками цілого оркестру талантів і інтересів Спаринського. Світлану Комісарову важко здивувати. Стосунки з Олександром виховали у спортсменки життєве кредо. Можливо, все. Познайомилися ми з ним на професіональній почві, тому що я по професії хореограф спортивний, і ми з ним багато разів співпрацювали. Зі своїми дітьми він прекрасний батько. Він ніколи їх не насилує своїми якимись увлеченнями. Він грає в їх ігри, при цьому обучає своїм іграм. Купив їм комп'ютери, він не тільки ввел їм якісь образовательні програми, якісь ігри, він їх і навчив, так скажемо, пользуватися їм в повну силу, в повну меру. У нього вже дві дочки є, знаєте, вони живуть в Брюсселі. Він йому пересилає всякі книжки на русском языке, тому що вони ж замучаться на другому языке. Bonne partie de Just Dance, on se dira: «Ouais, on est rentré de ce pays de taré!» В цьому є певна перевага, бо діти, котрі від першого кроку свого рухаються в якомусь мультимовному суспільстві, це вже перевага. І коли діти на трьох мовах вільно розмовляють, поводяться, це чудово, це своєрідний підґрунтя для їхнього пошуку чогось іншого. Мені більше би хотілося працювати в кіно. Спаринський батько, спаринський чоловік – такий самий непередбачуваний новатор, як спаринський творець. Усе має бути із вигадкою і на широку ногу. Він дуже добре розуміє своїх дітей. Мені дуже подобається, як він з ними спілкується. Вони йому дуже довіряють. Він для них великий друг. Вони обі займаються музикою, обі прекрасно поють. Младша Маша навіть у нас участвує в фотосесіях. Вона така, так скажемо, маленька модель, супермодель. Папа все в інтернет виставляє, тому ми завжди знаємо, коли нові фільми, нові музички роблять. І так класно, воно якби ви далеко і в той же час близько. Я для них, власне, створюю нові якісь роботи для Ганни та Марії. Месяц назад где-то мы были в парк Астерикс. Это такой парк развлечения, у кого тема галы. Есть такая комикс Астерикс и Обеликс французская. И есть такая тема. И мы гуляли в этом парке, и мы слушали папину музыку. Мы совсем это не ждали. Да? Да, мы не ожидали. Это был такой сюрприз. Папа повсюду, даже в Париже. Діти – це такі божі створіння, що їх неможливо надурити. Для того, щоб створити для дитячу музику, треба хоч на хвилиночку заглибитися в ту країну дітей, в якій і існують наші діти. Отець, звісно, він... Молодець! Папа смішний, він постійно щось видумує, придумує, знаходить. Якщо він сердиться, це ніколи надовго. Да, якщо от негативну єдину черту, він громко розмовляє. Коли він увлікається, він і жести робить, і громко розмовляє, і музику він дуже громко слышить. Он немножко, может быть, глухой, как Бетховен. На мой взгляд, это единственный композитор, который может так понимать детей, как понимает Саша. Изумительно просто. Саша, так держать, и творческих успехов тебе и многие лет. Браво! Саша Спаринський, мій друг, колега, і у чомусь навіть приклад для наслідування. Він один з тих небагатьох композиторів, які пишуть для дітей. Люди, які пишуть музику для дітей, це десь біля ангелів, це люди особливі, добрі, щирі, закохані у свою справу. Олександром Йосифовичем Спаринським я знайомий дуже давно. Близько 30 років ми на Новий рік на Різдво веселимо дітей. І якщо підрахувати всіх глядачів, які побували на наших виставах, а це 30 років, да помножити на 120 тисяч, то це буде близько мільйона дітей і батьків подивилися наші спільні роботи.
него в голове всегда море идей и проектов, которые он иногда незамедлительно начинает приводить в жизнь. Это бывает и 2 часа ночи, это бывает и 5 часов утра, а иногда это затягивается на несколько бессонных недель и месяцев, например, даже как это было с созданием диска «Чары купальской ночи». До цього світ уже побачили його збірки «Різдво Христове» та «Виходьте веснянки», виконані в жанрі world music, тобто етнічна та фольклорна музика народів світу. Ці диски набули широкого розголосу і знаходяться в українознавчих установах та книгарнях різних країн. «Чари купальської ночі» – це оригінальне виконання купальських пісень. Автор дивним чином поєднує фольклор та авангард, електронну та сучасну музику. Те, що Шпринський прийшов в українську культуру, в українську музику, відчули сьогодні, як український митець, і він зробив дуже багато. Мені довелося кілька разів з ним працювати, і я би сказав, що це людина, яка творча і конкретно сьогодні працює на українську культуру. Много людей думає, що Україна – часть Росії. Ну, это неправда. Надо их всех объяснять, что Украина есть своё искусство, и что она очень разная. Сама по себе прекрасная страна. Я думаю, что Сашко є однорідна людина, досить специфічна людина, але людина, який є патріотом своєї країни, і людина, який завжди буде працювати в галузі розширення української культури і українські композиції, українські пісні. І за це треба йому велику пошану подати. Погодьтесь, кожна людина з роками особливо чітко дає собі внутрішню раду, ну, що він є, що він створив і що він може створити. Простір кінематографу спокусив майстра ритмів своїми безмежними стрибками у просторі і часі. До того ж, будинок кіно – давнє незмінне місце зустрічі метрів українського мистецтва. Завжди – це огонь, це розкош, це праздник, це завжди темп, це завжди хочеться жити рядом з ним. І хочеться думати, що ти теж з ним в одній струї, в такому же темпі. Це шикарно. Згусток енергії, протуберанець на сонці, я не знаю, там сонячне випромінювання, це все підходить Олександру Спаринському. І що тільки він не робить в цій анімації? Холодна, холодна! Холодна їжачка! Олександр Спаринський – це людина, яка дійсно горить на роботі. Курітку або качку! Так живе людина. Я з Олександром Спаринським познайомився. Благодаря нашого общего друга Новиков Ю. Художник, к сожалению, он в настоящее время не между нами. Я певен, що різниця у віці, Юркові здається, він десь років на 10 старший за мене, вона не заважала ні нам, ні, наприклад, його чудовому другові Сергію Параджанову, чи Богдану Ступці, чи Юркові Ленку. Вона не заважала нам спілкуватися і знаходити якесь спільне щось. Саме в розмовах, а що є краще, ніж спілкування? Я думаю, що ці люди дружать, чому? Тому що вони все-таки вчаться один в одного. Ми вместе общаемся, ми вместе думаємо, що можна предложити обществу. Ми прийшли до виводу, що дальнейший проєкт має бути і проєкт «Синя Вера Закарпатської області». Александр очень харизматичная, яркая личность. 5 часов работы пролетело, и мы не заметили. Он такой творческий человек, с такой энергией, с запасом энергии, что это просто удивляет. Рядом с ним чувствуешься себя тоже молодым, с большими запасами еще. Творчества на будущее хватает. Його творче натхнення не зосереджене лише на музиці. Він цікавиться продюсерством, і в нього це виходить. Він цікавиться режисурою, і в нього це так само виходить.
спробував себе як режисер монтажу, і так само це все дуже добре. А це наше мистецьке збіговисько. Мета одна. Я хочу відзвітувати чи поспитати своїх колег, професіоналів, як їм Спаринський в якості кіновиробника, тобто створювача не тільки музики, але кіно як продукту. Але наш Саша може бути сентиментальним. І це дуже треба шанувати і поважати. Тому що якщо мова зайде про його маму, він міняється в обличчі, він стає добрішим, сентиментальним. А чоловік, який може бути творчий чоловік, який може бути сентиментальним, це дуже багато варто. Сказала мама, от... Судьба така сложилась. Давно когда-то на актрису я училась. Но я актрисою не стала. Нет, не стала. Видать, таланта было мало, сказала мама. Зачем ты, милая, к себе сурова очень? Есть у тебя талант, он золотой, как осень. Меня поразило то, что Саша очень страстно рассказал своей матери, потому что не каждый сын, в общем, так относится к своим родителям. А мать была его и учителем, потому что, я так понимаю, Саша прекрасный композитор, а мать была... таким же прекрасным педагогом, как я понимаю. И вообще я был в этой семье, там очень интересные люди. Наливай, наливай! Ще, ще, досить! Ну, счастье, что такое счастье? Это величина задоволення собою. Joyeux anniversaire! Joyeux anniversaire! Joyeux anniversaire, папа! Joyeux anniversaire! Я могу сказать о Саше как о товарище, чудесный, мягкий человек. Надеюсь, что он таким и остался, и никакие годы не могут этого победить. Поэтому я вас всех поздравляю с юбилеем одного из последних интеллигентных киевлян. Давай будемо жити, давай будемо дружити, давай будемо здорові, давай нехай наші всі рідні будуть здорові. Папа, ми тебе желаем всего-всего самого лучшего, чтобы ты был еще все таким мечтательным, чтобы все твои мечты исполнялись, чтобы ты еще столько же стихов и песенок. И мультиках. И мультиках выдумывал, придумывал и делал. Оставайся таким же смешным, счастливым и всего лучшего мы тебе желаем. На день рождения. Це такий Спаринський. Це праздник душі. Це свято. Дуже важко жити в святі багато років, кожен день, кожну хвилину. Це дуже важко. Бо він живе. Я йому побажаю жити і ще багато-багато років. Древньоіндуська притча гласить: первые 30 лет своей жизни человек создает свои привычки, а последующие 30 лет привычки создает человек. Я хочу пожелать ему сохранить этот темп жизни, сохранить его стремление к совершенству, его фантастические идеи, я надеюсь, со временем воплотятся в жизни, я в это верю. И хочу напомнить ему им же любимые слова Сальвадора Дали: «Не бойся совершенства, его не достичь никогда».